Рівному вперше провели ознайомчі засідання молодіжної міської ради Рівного. Ініціатор проекту Сергій Паладійчук розповів про основні напрямки роботи та познайомився з її депутатами. Цей орган, який ми фактично сьогодні започатковуємо, створюємо, молодіжна міська рада буде працювати абсолютно в моделі дорослої міської ради, тобто повністю по процедурах звичайної міської ради, що дасть можливість вам, не проходячи великого горнила виборів, зрозуміти, що таке взагалі бути депутатом. Молодіжна рада працюватиме аналогічно до роботи звичайної рівненської. До її складу входить 42 депутати, за кожним з яких закріплений територіальний округ у місті. Орієнтовно один раз на місяць буде сесія міської ради. Абсолютно вона буде повторювати сесію звичайної міської ради, тобто з порядком денним, з рішеннями, з стенограмою, з онлайн-трансляцією, тобто все те, що супроводжує звичайну міську раду. І орієнтовно двічі на місяць ви будете працювати в комісіях. Молоді депутати познайомились між собою та розповіли, чому вирішили йти у молодіжну міську раду. Моя мотивація, що якщо є можливість щось змінити, якщо є можливість самого докласти для цього зусиль, то, звісно, не потрібно втрачати такої можливості. Відповідно, є можливість реалізувати завдяки такому чудовому проекту, то я готовий. Депутат Вадим Мороз впевнений, що створення молодіжної ради у Рівному сприятиме змінам у житті міста, але все буде залежати лише від них самих. Мені видається, що вона має впливати, але це все ж, звісно, має опиратися на бажання кожного молодіжного, якби депутата, вони то їх так називати. Якщо молодіжні депутати захочуть і будуть мати бажання на щось впливати і щось змінювати, то так, дійсно, ця молодіжна міська рада буде мати вплив в межах міста. Наступного разу депутати молодіжної ради зберуться вже 17 січня, де оберуть секретаря та керівників комісій. Анастасія Шепетюк, Андрій Криш, випуск новин.